Я бабушку не знаю. Советский народ. Как вас зовут? Николай. Знімка рядом. Вони матері то предлагали. Я сказав, ні, я нікуди не забираюся. Хто туди там жде? Так вони, ну, гусей, вони саме голодні ходять. Що там, що брати? Не, ну, ну а що? Ну, бої туди, і потім як я назад туди вернувся. Ну, як вижили, погреби ховалися туди. Сиділи ще, потім в хату. Ну як, вижили. Нікуди не став втікати. Мон, приготовлю покушати. Ну, собі є, і в погреб. Починають вже супити, і в погреб. Були штурми, були наступи наші, але вогняне коло, яке йшло зі сторони Росії, воно, ну, це щось неймовірне, я не можу описати словами.